Планета кіно. Це щось. Едді, треба творити добро і хавати поганців. Я хижак. Я хочу на волю. Ти маєш контролювати свою агресію. Інакше нас заберуть у зону 51. Живеш у моєму тілі, живи за моїми правилами. Ой, вибач, не знаю, що на мене найшло. Дай виправлюсь. Сорян, знов найшло. Який же ти лузер. Едді Брок, я розповім свою історію. Люди люблять серійних убивць. Клетус, а чому я? Моє – це твоє, а твоє – це моє. Я вже куштував кров, і це на неї не схоже. Усе, чого я прагну у житті – це бігня. Я не божевільний. Я просто мстивий. От хрінь! Що? Куди це ти? Це стоп-сигнал! А ну виходь негайно! І тоді йди і їж кого завгодно! Обіцяєш? Я обіцяю! Ніщо! Едді, ти мені як рідний. Наче родич. О, вау! Міг би сказати, я за тебе радий. Це мали бути ми! Так, я за тебе радий. Ні! Чорт, мені дуже шкода. Не шкода! Їм потрібен сімейний психолог.